Щастя, станиця Луганська, трьохізбинка. Тепер це найгарячіші точки на військовій мапі Луганщини. Саме ці населені пункти противник не стомлюється засипати артилерійськими снарядами та мінами. Житлові квартали час від часу стають ще й мішенями для реактивних градів бойовиків. Місцеві продовжують виїжджати. Водночас є і такі, хто полишати власні будинки не планує. З Луганської області матеріал Наталі Нагорної. Гірське селище поблизу траси Бахмутівка та 25-го блокпоста. Тут залізниця, міст над нею, а неподалік захоплений терористами Первомайськ. Саме звідти летять гради. Цю ділянку місцеві жителі намагаються пройти якнайшвидше. От вони, я лично попала, під гради. А часто бомбляти? Часто. Часто. Життя ваша як помінялася? В худшу сторону. Без сім'ї, без влага, без родини. Олександр прожив тут 40 років. Тепер свій будинок лише зрідка провідує. Бачили, що тут робили. Тут оббито це десь 30 штук, це вдарило ось наш район. Це. Та підвал вже є. А що той підвал? Як попаде на підвал? І туди. Тут більшість людей спілкуються українською і підтримують Україну. Але говорити про це бояться. Ну так, боїмося, а живемо. А що робити? А якщо нікуди виїжджати, куди мені це виїжджати? Хочу у Київ, у монастир поїхати і пожити там. Хай мене поліція, Господь Бог. От гріхи мої. Жити тут з кожним днем все складніше. Ну я не працюю. Банки закриті. Остальное не знаю. От нету світу. Уже дня три там нету води на дружбі, где-то перебили. Люди сидять холодні. Ну і все, от зараз нету на шахті навіть світу. Електроенергії. От стрельнуло два рази і все. А це селище Нижнє Тепле. Сюди гради і міномети летять з Веселої гори. Військові пояснюють, серед населених пунктів передової цей вважається одним із найспокійніших. Обстріли почались більш інтенсивно, б'ють переважно по дорогах, але зачіпають і місцеве населення. Обстрілюють гради, міномети, тяжкі міномети. З землі стирчать гради, будинки побиті, вікна затягнуті плівкою. Про обстріли тут розказують коротко. Шарах і все, що тут розказувати? Рассказывать тут много нечего. А дьявол впереди меня выскочил в коридор, а потом я следом. Ничего, живые. Вот весь рассказ такой раз. По воду доводиться ходить на улицу. Водопостачания в будинках немає. Місцеві впевнені, потрапили під санкції проти терористів. Сказали, приказали отключить воду, чтобы не подавали на Луганск. Ну, а мы же к Луганск относимся, наша территория тут. Сказали, воду отключить. Ну, вот и нет воды. Тепер мешканці будинку ночують у підвалах. Як обідно, не знаю, прямо як обідно. А за чого обідно? За що вбивають? Вони знають, якщо снаряд влучить у будинок, не врятуються навіть у підвалі. Але кажуть, тут хоч постріли, чутно не так сильно. Чай п'ємо, мед, варення. Місцеві жителі не говіркі, відмовляються називати свої прізвища та імена. Дехто лише зізнається, вони бояться. Бояться усього, і обстрілів, і терористів, і навіть українську армію. Хоча питання, де саме жити, для себе вже вирішили. Ми ж не вороги. Ну які ми вороги, які ми терористи? Ніколи зла не жила віком. Я в школі проработала всю життя. Ви більше за Росію, так? Так яка Росія? Ну яка ми в Україні живемо? З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Станіслав Петренко, Спецкор 2+2.